Що робити, якщо цілитися? Тата недалеко, 200 метрів. Окей, вітер є чи немає? Вітра немає, значить бойових поправок немає ніяких. Температура норм, окей, немає морозу, немає спеки, все хорошо, граната важка. Я розумію, як я буду стріляти. Інструктор з протитанкової справи Дмитро із позивним «Спікер» розповідає, на що потрібно зважати, коли цілишся із гранатомета. На столі поряд лежать різні зразки гранатометів та протитанкових ракетних комплексів. Щоб дізнатися, як застосовувати таку зброю, на захід прийшли 30 чоловіків і жінок. Я лікар-інтерн, закінчую навчання і прийшла сюди, щоб отримати нові знання, оскільки моя країна знаходиться у війні досить довго вже, і мій обов'язок знати і бути підготовлений. Тому я тут, щоб принаймні зрозуміти, що це таке, і коли в мене буде навчання, я вже мав якісь хоча б базові знання, і тоді вже ефективно практикуватися. Інструктор Дмитро розповідає, під час навчання учасники ознайомилися із зразками гранатометів, які найчастіше використовують Збройні сили України. Слава Богу, є невеличка колекція вже відстріляних реальних зразків, деактивованих макетів заводських, на яких можна попрактикуватися, потримати це все в руках, для того, щоб потім в процесі самонавчання, самоудосконалення вже було що згадати, якісь тактильні відчуття збереглися. Під час навчання учасники також спробували стріляти з протитанкової зброї з симулятором. Навчання гранатомети та ПТРК – основи застосування протитанкових засобів у сучасній війні – це захід від Тернопільського центру готовності цивільних. Учасниками стали ті, хто переказав гроші на безпілотник для Збройних сил, каже координатор центру Максим Черкашин. Мета сьогоднішнього заходу – показати людям ту палітру ПТРК, палітру різноманітних видів зброї, які є, як вітчизняних зразків, так і іноземних, основи поводження з ними. Загалом центр готовності цивільних по Україні працює так, що навчання є безкоштовними, виключно за донат. На різноманітні цілі зараз ми збираємо безпосередньо на безпілотник, на фонд Сергія Притули. Тому що ми переконані, що навіть гривна – це вже є певна допомога. Ми не кажемо, що там це має бути якась певна сума, будь-яка сума підійде, але люди повинні знати, що це навчання щось вартує. Ганна Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.